Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. І до подій! Виховання активних та відповідальних громадян починається ще за шкільною партою. Вознесенська гімназія номер 1 долучилась до програми «Демократична школа». Там відбувся перший тренінг. Владислав Топуша навчається у 9 класі. Хлопець бере активну участь у житті гімназії. Завжди долучається до різноманітних заходів та є шкільним фотографом. Ділиться, коли дізнався, що його навчальний заклад потрапив до програми «Демократична школа», зрадів, хоча вважає, що в них і так панує дружня атмосфера. На мою думку, наша школа справді є демократичною, так як в нас є кружки самоврядування, це фотографи, це старости класу, які приходять на співбесіди. Я вважаю, що потрібно нашій школі вдосконалювати, розвиватися і ставати кращою. У програмі вдалося взяти участь лише 46 загальноосвітнім закладам з усієї України. Формат навчання нової школи покликаний дати дітям не лише знання з підручників, а й виховати свідомих та чемних громадян. Я думаю, що це буде сприяти покращенню атмосфери взагалі. Це буде сприяти соціалізації наших учнів подальшому. Це буде сприяти тому, що вони будуть вчитися захищати свої права, вони будуть вчитися висловлювати свою думку і з іншого боку чути іншу думку. Ми будемо вчитися працювати саме в команді. Надія Кравченка 8 років працює директором однієї з кропивницьких шкіл. Там програма «Демократична школа» реалізується вже півтора роки. Надія каже, позитивні зміни серед учнів суттєві. Сьогодні жінка завітала до Вознесенської гімназії у якості тренера, аби поділитися досвідом з новими учасниками програми. Що стосується школи, де я працюю директором, у нас інтенсивно розвивається учнівське самоврядування. І програма сприяла саме цьому напрямку. До речі, коли я приймала таке рішення, що наша школа все-таки має брати участь в проєкті, оголосила це колективу, і ми разом вирішили все-таки брати участь в цій програмі. Ми ставили одну із цілей – це активізація учнівського самоврядування, і, по суті, ми цю ціль реалізували. Програма «Демократична школа» реалізується Європейським центром імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Радою Європи. Розрахована на 3 роки. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Посеред металобрухту – небезпечна знахідка. 48-річний житель селища міського типу Веселинове шукав шматки заліза, коли помітив на землі 3 предмети, схожі на боєприпаси. Про знахідку одразу чоловік повідомив за екстреним номером 101. На місце події прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Обшукавши територію, виявили ще 4 боєприпаси часів минулих війн. Група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону знищила інженерну міну ТМ-35 та 7 реактивних снарядів калібром 280 мм. При додатковому обстеженні було, що виявлено 4 реактивних снаряди, а також інженерна міна протитанкова. Дані вибухонебезпечні предмети було знищено 1 квітня шляхом контрольованого підриву. Миколаївські рятувальники звертаються до громадян. Ні в якому разі не чіпайте предмети, схожі на вибухонебезпечні. Не намагайтеся самостійно розбирати чи розпилювати їх. При виявленні підозрілого предмету одразу викличте фахівців. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. А ось гранатомети, патрони, корпуси від гранат та детонатори правоохоронці знайшли серед степу між селами Тронка та Данилівка. Більше 350 патронів калібру 7,62 мм, 369 набоїв калібру 5,45 мм, 8 корпусів від гранати F1, 2 корпуси від гранати F5, 3 детонатори, гранатомет, 2 кілограми пороху та інше. Такий арсенал знайшли оперативники управління карного розшуку, співробітники Березанського відділення поліції та виботехніки. Просто серед степу, у покинутій шахті, з видобутку каменю. Про схрон правоохоронцям повідомили місцеві жителі. Аби уникнути ризику вибуху під час транспорту,
транспортування, дещо із вилученого спеціаліста виботехнічної служби знищили на місці. Інші боєприпаси направили на експертне дослідження. Слідчі Березанського відділу поліції за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами розпочали кримінальне провадження. Наразі триває розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини події та осіб, причетних до вчинення злочину. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. І наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.